До нас долучається Руслан Бортник, директор Українського інституту політики. Руслане, доброго ранку. Вітаємо на четвертому. А пане Руслане, обговорюємо ми от повідомлення New York Times про те, що імовірно російські дипломати могли розпочати вивозити свої родини, свої сім'ї з України. Ми чекаємо на підтвердження або спростування цього повідомлення. Ну і говоримо про те, в яку стадію українсько-російські стосунки переходять після тижня дипломатичних переговорів між росіянами і США, росіянами і НАТО, росіянами і ОБСЄ. Чи щось зміниться за вашим відчуттям? Ну, мені здається, що ця інформація про вивезення сімей російських дипломатів може бути просто елементом залякування, в якому сьогодні і зацікавлена в якійсь мірі Росія, тому що більшість тих речей, які робляться сьогодні в російських соцмережах, медіа, мені здається, є елементом спрямованої інформаційної кампанії. Зверніть увагу, що якщо раніше пересування Збройних сил Росії, соціальних мереж російськими спецслужбами оперативно видалялися, там зачищалися, то зараз там TikTok чи інші соціальні мережі набиті цими повідомленнями, і ніхто їх не чистить. Мені здається, що це такий спосіб тиску і шантажу сьогодні. Так само і інформація опублікована в західних медіа. Звичайно, ми не можемо виключити війни чи нападу Росії на Україну. Але все ж таки сьогодні більше, найвірогідніше, що війни не буде, хоча вірогідність її разом з тим з цієї війни залишається. А ми сьогодні маємо справу з дуже серйозним ультиматумом, тиском, шантажем, я сказав би, з боку Російської Федерації, який спрямований не лише на Україну, а й передусім на Західну Європу, а через Західну Європу спрямований на американських партнерів. Думаю, що протягом цього тижня американські пропозиції письмові ляжуть на стіл, будуть оприлюднені, або, якщо вони не будуть оприлюднені, ці американські письмові пропозиції, то Росія спробує прийти до нового щабля ескалації. Причому я не думаю, що цим новим витком ескалації буде Донбас чи Україна. Росія сьогодні не дуже зацікавлена розпалювати костри ще на своїх кордонах. Вона буде ставити під загрозу безпеку західних країн. Більш вірогідніше карибські кризи, більш вірогідніше якісь політичні чи військово-технічні рішення, наприклад, передачу технологій, озброєнь ворогам США чи Західної Європи, чи формування якихось моделей союзів з Китаєм, чи заяву про формування цих союзів. Лише крайній сценарій – це є якраз напад на Україну чи ескалація бойових дій на Донбасі. Росія розуміє, що це спричинить для неї гуманітарну кризу, буде і для неї дуже серйозною проблемою, не рахуючи вже реакції західних країн, які почнуть вводити санкції, які також будуть бити, хоча й не смертельно, по російській економіці. В продовження розмови про плани у лютому провести спільні білорусько-російські навчання. Миколо, як видається вам, наскільки все це вкладається, в принципі, в логічну лінію, в парадигму того, як зближуються Росія і Білорусь? І наскільки для нас це є загрозливим сигналом про проведення цих навчань? Дивіться, вони до цього 20 років підряд проводили спільні військові навчання. Тобто це не свідчить ні про що. Окрім того, що співпраця продовжується. Те, що вона наращується, треба дивитися на кадрові призначення безпосередньо силовому і безпековому сектору Республіки Білорусь. І вже тоді можна говорити, що наскільки посилилося взаємодія чи не посилилося. Те, що Україна має, дійсно розширила кордон зіткнення з імовірним противником, так, це факт. Але те, що йдуть військові навчання Російської Федерації і Республіки Білорусь, це не свідчить ні про що. Окрім того, що співпраця продовжується. Ця співпраця розпочалася якраз з підписанням союзної угоди, наскільки я пам'ятаю, це було 95-й рік. До речі, по кадровій лінії, яку Микола згадав, там вже є перестановки в російсько-білоруських стосунках. Пан Гризлов, який очолював, наскільки я пам'ятаю, російську делегацію в ТКГ, він тепер переведений послом Росії в Білорусь. Чи можна це вважати як такий кадровий перекид людини, яка десь була поставлена за українським напрямком працювати на білоруській, що десь росіяни подібний сценарій, десь зближення такого напівсилового до Білорусі будуть ухвалювати, іти за таким сценарієм? Чи які у вас, Руслане, думки про навчання, які анонсували на лютий?
Насправді ці навчання, незважаючи на те, що вони дійсно щорічні, нагадаю, що минулорічні навчання призвели до зустрічі Путіна і Байдена в Женеві в червні минулого року. Але я думаю, що цього року вони будуть особливі. Ці навчання в лютому-березні 2022 року, вони, мабуть, будуть піком тиску з боку Росії і на Україну, і на західних партнерів. Причому дійсно можливі провокації, можливе військове загострення, можливе перекидання частини озброєнь людей в конфліктну зону на Донбасі. Ну тут дуже багато, на жаль, сценаріїв. Думаю, що це вже буде фінальні козирі. Якраз в цей період будуть викладатися на карту, тому що Росія чудово зрозуміє, що з закінченням опалювального сезону її можливості і впливу на Європу особливо знижуються. Що стосується Гризлова, наказаю вам, що Лукашенко тривалий час опирався призначенню в Білорусь якихось політичних важкоговиків з боку Росії, які б, скажімо так, контролювали Білорусь, які б виконували б роль такого собі куратора Білорусі. Ну, але бачимо, що зараз ситуація змінилася між стосунками між Росією і Білорусю. Гризлов дійсно важковаговик, Гризлов представник силового блоку Російської Федерації. І я думаю, що вплив Росії на органи безпеки, Збройні сили Білорусі і загалом на політичну ситуацію в Білорусі з призначенням Гризлова безумовно буде посилюватися. В Білорусі буде президент, і буде лорд-протекторат, в якійсь мірі, скажімо, яку буде відігрувати Гризлов, враховуючи його вагу, його досвід. І ось така подвійна модель управління, ну, можливо, це образливо звучить сьогодні для білоруських колег, але на швидше за все так воно і буде. Буде і функціонувати в цій країні, і вірогідність використання білоруських збройних сил, КГБ Білорусі, проти українських інтересів, звичайно, буде тільки зростати. Ну і в доповнення до попереднього блоку я зазначу, що з'явилося коротке комюніке українського МЗС. Наші дипломати говорять про те, що принаймні Російська Федерація не попереджала українську сторону про евакуацію дипломатів. Тобто, ну, ми ще говоримо про те, чи є подібний факт підготовки і проведення, але принаймні попередження не було. Я от зацитую, тут вдалося з'ясувати український правді позицію МЗС, так от зазначається, що українська сторона не отримувала інформації про евакуацію співробітників. В МЗС РФ стверджують, що їхнє посольство в Києві працює в штатному режимі. Ну і от зі свого боку МЗС України заявляє, що не планує евакуацію якусь дзеркальну українських дипломатів з РФ. Але це так... Я хотів би додати до цієї теми. Я вам от журналістам 4-го каналу дуже коротко раджу сьогодні звернутися в посольство багатьох країн. США, Німеччини, Франції, інших країн. І запитати, чи скоротилося, чи зросла чисельність їхнього дипломатичного корпусу. Я вам, ну, обіцяю, і вони вам повідомлять, що чисельність дипломатичного корпусу суттєво в останній час зменшилася. В напівевакуйованому чи на чемоданах сидять дуже багато посольств західних країн сьогодні в Україні. Через російську загрозу? Через які чинники? Вони побоюються війни, вони побоюються нападу на Київ, побоюються ескалації. Ось так. Добре, тоді три крапки тут. Ще, як будуть повідомлення, повернемось. Хотіли би поговорити, колега, з вами в форматі трьох про питання Свіфту і заяви, які йдуть навколо цієї теми. Я от коротко додам інформацію, освіжу для наших глядачів. А вже не планують відключати Москву від міжнародної платіжної системи Свіфт. Сполучені Штати Америки та Євросоюз переглянули санкції, які впроваджуватимуть в разі ймовірного вторгнення військ Кремля в Україну. Як твердить видання Тандельсблат. От таке складне видання. Так от, з посиланням на власні джерела, на Заході вирішили, що такий крок може призвести до дестабілізації фінансових ринків і сприяти розвиткові альтернативної платіжної інфраструктури, в якій Захід більше не домінуватиме. Тож тепер, за даними ЗМІ, йдеться лише про адресні економічні санкції проти найбільших російських банків. Нагадаю, раніше Європарламент закликав у разі нових військових дій Москви проти України відключити країну-агресорку від системи SWIFT. Отже, чи маємо вже, по суті, обговорювати змінену позицію колективного Заходу? Миколо, як би ми не говорили в попередньому блоці про, ну, от, різність позицій, але тут дійшли певно згоди, що, ну, на такий радикальний крок
поки що йти не планують. Коли була згода на те, що вони планують йти на цей радикальний крок? Принаймні, розмови про це були, і це артикулювалося західними дипломатами. Ну, ви знаєте, на привозі теж говорять про багато речей, але це не значить, що м'ясо свіже. Тобто розмови дійсно були, але це було більше таке інформаційна атака на Російську Федерацію, що ну дивіться, ми можливо, ймовірно, можемо вам вимкнути Swift. І то найбільш вірогідна та розмова була там 15-16 роки. Тоді, коли там прийшов вже до 16 рік, прийшов до влади Трамп, і він почав підвищувати градус напруги в цій ситуації. І то тоді закінчилося лише введенням секторальних санкцій проти газовидобувного сектору Російської Федерації. Я нагадаю, що тоді, коли, здається, в Солсбері були Скрипалів, навіть тоді ані Великобританія, ані Євросоюз не ввели жодних санкцій по відношенню до Російської Федерації. Тобто, застосована хімічна зброя у вас на території, і ви нічого не робите. Знову ж таки, тоді санкції ввела США, але вони знову ж таки стосувалися лише газовидобувного сектору Російської Федерації і Північного потоку-2. Тобто, послідовно ЄС, починаючи з 2015 року, не вводить додаткових санкцій. Більше того, всі зусилля українського МЗС покладені на те, щоб хоча б залишити те, що є, хоча воно вже теж має доволі символічне значення. Тому доволі жорстких санкцій, особливо від адміністрації Байдена, я не чекаю. Адже вони зацікавлені в Росії як торговому партнері, який поки що дозволяє їм продавати свій скраплений газ в ЄС за завищеними цінами. Руслане, ваші думки по цьому рішенню? Я одразу ж не вірив в можливе відключення Свіфту. І зараз вам скажу чесно, чому я в це не вірю. Це майже неможливо. Відключення Свіфту – це означатиме ядерну економічну війну. А в умовах, тому що відключення світу означатиме відключення Росії фактично від доларового фінансового поля, від доларової економіки. А з рахунком того, що зараз економіка світова і так перегріта фіатними паперовими грошима, особливо після того кількісного пом'якшення друку грошей, які застосовували США, Європейський Союз, Китай, де й Росія в період пандемії, це означатиме відключення Росії від Свіфту означатиме стрімку девальвацію, це я так дуже м'яко кажу, стрімку девальвацію долара і падіння з ролі емісійних центрів США і Європейського Союзу, тому що євро прив'язаний до долару. Це буде перемога Китаю і інших країн. Я вже мовчу про те, що російська економіка є акумулятором цих зайвих грошей. В неї за самими скромними підрахунками вкладено 300 мільярдів доларів західного бізнесу, західних компаній, які будуть втрачені. Тому відключення Свіфту можливе вже у разі прямого зіткнення між Росією і США, прямої війни між ними. В разі яких абсолютно вже таких апокаліптичних сценаріїв. В іншому разі сам західний фінансовий світ категорично проти. Це в якійсь мірі страшилка, спосіб тиску, але в Кремлі не дуже в це вірять. Щодо пропозиції президента Зеленського, раз вже говоримо про трикутник Москва-Вашингтон-Київ, зустрітися на найвищому рівні в компанії з Путіним і Байденом. Пропозиції, яка отримала одразу швидку відмову з Кремля. Які є думки, Микола, наскільки ця пропозиція, по-перше, була би хорошою для України? Як вам здається, які рішення могли би сторони досягти на цьому рішенні на подібній зустрічі? І як прокоментуєте, наскільки очікуваною була відмова Кремля? Дивіться, українська влада постійно заявляє, що жодних перемовин по Україні без України. Тобто вони вимагають, наша сторона вимагає, що будь-які перемовини Вашингтону та Росії, які торкаються Україну, мають там відбуватися з представниками нашого МЗС. Зрозуміло, що ця історія не подобається Російській Федерації, адже в їх парадигмі, їх інформаційної подачі ситуації в Україні, взагалі війни з Україною немає. Є певне протистояння Росії і США на території України. Безпосередньо Україна не є суб'єктом цих ситуацій і не є суб'єктом. Якщо вона не є суб'єктом, то навіщо її включати в перемовний процес? Тому реакція Російської Федерації була абсолютно послідовною. Більше того, я наголошую, що Україна має вимагати все ж таки не тристороннього діалогу, а чотиристороннього. Постійно актуалізувати питання Будапештського меморандуму, адже це питання політичних цінностей. Навіть не доцільностей, а політичних цінностей, на які ми ще можемо періодично спиратися
в діалозі з Російською Федерацією. Долучати кого? Британців? Так, звісно. Так, а там вже і Китай приєднувався до Будапештського меморандуму, то треба вже в ширше коло збирати. Я думаю, залишимося на цих чотирьох. Аби цих зібрати. Ну тут резонно. Руслане, які у вас думки по цій пропозиції Зеленського і такій відповіді з вуст пана Піскова? Ну, сама ідея правильна. Але справа в тому, що, знаєте, на цю зустріч потрібно купити квиток. От я з радістю теж взяв би участь в зустрічі між Зеленським і Байденом. У мене такі ж самі шанси сьогодні, як і у Зеленського, в зустрічі між Путіним і Байденом. Ідея правильна. Що мається на увазі підкупити квиток? Україні сьогодні для того, щоб вклинитися в ці перемовини, потрібно запропонувати якийсь український план врегулювання, який одночасно був цікавий би для США і для Росії і відображав би наші інтереси. Без пропонування якогось компромісного плану між США і Росією, нашої моделі, ми просто не потрібні за столом, ми там не цікаві за цим столом. Тому треба купити квиток дуже серйозно, відповідально, знаєте, як би сказати, зі сльозами на очах підійти до цієї, до реальної ситуації і пропонувати щось компромісне, тоді нас запросять. Інакше ні, будуть вирішувати без нас. Ну, тоді будемо ставити три крапки. Дякувати, Руслане, вам за включення. Будемо чекати нових повідомлень і по блоку, який на початку обговорили. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, до нас вмикався.